Безкоштовне навчання, гуртожитки та гарантовані стипендії понад 7 тисяч дітей з окупованого Донбасу та сірої зони цього року зможуть вступити до українських вишів і навчатися за рахунок держави. У Верховній Раді ухвалили відповідний законопроект. Які ще пільги передбачили для абітурієнтів, дізнавалася Вікторія Рощина. 11-класниця Владислава – переселенка з Донецька. Зараз живе у Краматорську. Цього року мріє вступити до столичного вишу. Розповідає про пільги, котрими користуватиметься. Я мрію бути перекладачем і хочу вступити до Київського університету імені Грінченка. Пільги є і я планую їми користуватися. А на гуртожиток – це в першу чергу, і стипендія щомісячна. А це одна з місцевих шкіл Авдіївки, де навчаються 220 дітей. Тут учні і не задумуються про вступ до університету, адже наразі для них навіть середня освіта під загрозою. Через щоденні обстріли батьки не завжди відпускають на навчання. Пускають школу, тільки говорять, якщо будуть сильно бахати, не пойдеш. Немножко було страшно, тому що на вулиці було громко бахати. Загалом цього року в Авдіївці 49 випускників. Проте станом на січень 2017-го на дітей, що проживають на лінії розмежування, державні пільги не поширювались. Навчання у вишах оплачували власними силами. Ті діти, які жили в Донецьку, виїхали вже на протязі 3 років, проживають в Києві, він є дитином переселенцем і має льготи. Тот ребенок, который живет сегодня в Маринке, Красногоровке и во всех этих населенных пунктах под огнем, заканчивает школу, он не имеет никаких льгот. Со слезами на глазах говорят, что вот закончила школу, а для того, чтобы выехать, поехать в Мариуполь, надо какая-то сумма денег платить за обучение, за проживание. За ініціативою голови поліції Донецької області та групи народних депутатів у парламенті був зареєстрований, а 7 лютого ухвалений законопроект щодо державної підтримки освіти дітей, які постійно проживають у населених пунктах на лінії зіткнення. Ці діти, які закінчують школи, в них є два виходи. Або залишатися на тій території і займатися не зовсім корисною соціальною діяльністю, або переходити на інший бік і ставати сепаратистами. Ми хочемо їм надати можливість переїхати на нашу територію, на підконтрольну територію, отримати вищу освіту. Але для цього їм потрібна підтримка. Допомогу надаватимуть і дітям з окупованих територій, якщо вони виявлять бажання навчатися в українських освітніх закладах. І не тільки діти із зони зіткнення від Маріуполя до Авдіївки, а й наші українські діти із окупованих територій, щоб вони так само навчалися в наших вузах. Бо коли мені кажуть, що діти з Донецька, з Луганська не мають права навчатися в українських вузах, а я питаю, а де вони повинні навчатися? В московських чи в ростовських вузах? Ні, вони повинні навчатися в українських вузах, тому що це українські діти. За даними місцевих адміністрацій, в населених пунктах на лінії зіткнення в Донецькій області проживають 22 тисячі дітей віком до 17 років та приблизно 25,5 тисяч у Луганській. Відтепер ці діти, якщо захочуть, зможуть отримати професійно-технічну та вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах на рівні з іншими категоріями соціально вразливих дітей і матимуть відповідні пільги та соціальні виплати. Ми в першу чергу повинні вести боротьбу за нашу молодь, тому ми надаємо можливість тим дітям, які знаходяться в зоні розмежування, які якраз не мають рівних можливостей з іншими дітьми, отримати доступ до університетів України без ЗНО і з іншими преференціями, що стосується і проживання в гуртожитках, соціальних преференцій і так далі. Таку підтримку надаватимуть у межах державної цільової програми, що фінансуватиметься з бюджету України. Вона передбачатиме комплекс заходів, зокрема, це повна або часткова оплата навчання, безкоштовні підручники, стипендіальне забезпечення, безкоштовне проживання в гуртожитках. Пільги та умови їх надання визначатиме Кабінет міністрів України. Частіше за все у них немає можливості отримати навіть свідоцтво про освіту. Тобто от тут держава повинна втрутитись, будуть при прийомі в вищий навчальний заклад враховувати, що це діти з такої, ну, з такої ситуації. Можливо, буде якась квота, можливо, буде просто послаблення там якесь і тому подібне. Упровадженням закону в життя та розробкою програми займатиметься Міністерство освіти. І вже цього року понад 7 тисяч випускників з так званої «сірої зони» зможуть вступити до українських вищих та професійно-технічних навчальних закладів. Вікторія Рощина, Тетяна Бурей, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.